Кожна пластуна, адже саме 107 років назад, приблизно в цей час, в квітні, була складена перша пластова присяга у Львові гуртком Олександра Тисовського, одного з засновників пласту. Отож, прошу всіх стати на ліве коліно, взяти лівою рукою прапор, підняти праву руку і три пальці догори підняти. Прошу повторити за мною, починаючи від тебе, кожен назве по черзі своє ім'я. Я. Всі разом. Я. По черзі. Голос. Федорняк. Ян Рудей. Филипенко. Донецький Олександр. Донецький Донецький. Андрій Щербі. Мирослава Мельник. Юлія Романович. Кирил Гладкар. Горячок Соломон. Горячок Соломон. Присягаю своєю честю. Що робитиму все, що в моїх силах, щоб бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом, та слухатись пластового проводу. У цьому мені Боже допоможи. По присязі. Прошу сказати. Ходиться туди, стоїть так, як спробує.